Не тільки відповідальний поліцейський і турботливий сім'янин, а й творча людина. Старший інспектор з психологічного забезпечення Віталій Соломаха переміг у номінації «Кращий фолк-вокал» міжнародного конкурсу «Golden Time Talent». Це міжнародний конкурс, вже 8 років він на ринку. Участвує 12 стран. Ми участвували в 18 сезоні вже. Получилось спонтанно, неожиданно для нас. Мы записали несколько песен на студии, сделали видеоролики и отослали, не надеясь ни на что, конкурсные работы. Ну и неожиданно через месяц выиграли первое место. Співом Віталій присвятив усю свою юність. Свій початок я мав ще в Кременчуцькому професійному ліцеї нафтоприробної промисловості, де, в принципі, і було замічено мій талант. Потім я почав розвиватися. Співав, коли служив в Збройних силах України, приймав участь у фестивалі «Джерела Бугу» міжнародному за військову частину 3007. Після чого співав в Палаці культури «Нафтохімік». Професію за покликанням Віталій кидати не збирається. Поліцію я не збираюся кидати, так як це моє життя. А це моє хобі, яке ми будемо розвивати. Йдіть тільки вперед у напрямку своєї мрії. Уявляйте своє ідеальне життя і крокуйте до нього сміливо, наголошує найспівучіший поліцейський Віталій Соломаха. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.